Друже, йдеш на вечірку? Без тебе не почнемо, мила. То що, прийдеш на корпоратив? А це ще костюм готувати. Не парся, будуть тільки свої. Ти ж казав тільки свої. Так і є, тут тільки свої. Коли в тебе безліміт на всіх операторів, для тебе всі свої. Дзвони без обмежень по Україні в тарифах Супернет. Давай до мене, тут усі свої. Безлімітні дзвінки та 4G в додатках. Ready? Vodafone.